Освятили Пасхи та надали гуманітарну допомогу для військовослужбовців 128-ї окремо гірсько-штурмової бригади та 101-ї бригади територіальної оборони Закарпаття. Владико святий, Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови й освяти Твоїм духовним благословенням ці Пасхи для наших воїнів і захисників, щоб були вони усім, що їх будуть споживати на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти усіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов з неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віки. До масштабної волонтерської акції долучилось чимало небайдужих містян, закладів та установ. Всі колеги однозначно, одностайно сказали, що ми потрібні, ми мусимо зібратися і зібрали кошти для того, щоб підтримати наших воїнів, які на передовій, які завдяки яким ми маємо спокій, вони бережуть наш сон. І це те, що ми купили пасочки, солодощі, цукерки, це є найменша лепта, яку ми можемо внести в нашу майбутню перемогу. І все буде Україна. Слава Україні! Як і більшість закладів культури, долучаємося до цієї акції, благодійної акції. Зокрема, наш музей підготував 50 пасок, а також різні смаколики, це печиво і так далі. Представлені також пасхальна атрибутика, давня пасхальна атрибутика, яка була характерна для 19-го, першої половини 20-го століття. Це різного роду кошики, пасківники, у яких носили Пасху освячувати наші предки. Ми прийшли з інституту Ужгородського інституту культури і мистецтва, щоб трошечки зробити свято для наших захисників і передати їм пасочки, які переважна більшість з яких зроблена руками наших викладачів, студентів. Хочемо їх підтримати, їх бойовий дух і трошечки їм теж зробити свято. Громадська організація «Волонтери Закарпаття» ініціювала благодійну акцію та подарували нашим захисникам великодні гостинці. Завдяки допомозі і Закарпатської обласної державної адміністрації, обласної ради, міської ради, наших ужгородських закладів освіти, які долучилися, дуже багато садочків долучилися, департамент культури обласної державної адміністрації, нам вдалося зробити таку гарну акцію. Запросили священників різних конфесій, провели спільну молитву освячення пасок, долучилося дуже багато містян, дуже багато благодійників, меценатів. І зараз наша акція з великодніх гостинців переросла на таку потужну допомогу військовим. Окрім смаколиків, закарпатські бійці отримують автомобіль, медикаменти та військове обладнання. Обласна військова адміністрація відгукнулася на цю ідею волонтерів. Звичайно, ми долучилися, взяли участь і до пасок, які підготували наші краяни, наші земляки. Ми приготували 4 транспортних засоби високої прохідності з відповідними матеріально-технічними засобами. Це бронежилети, біноклі, технічні засоби розвідки, аеророзвідки, ну і продукти харчування. Ми сьогодні от ці машини разом з пасками, які сьогодні будуть освячені, відправляємо для наших військовослужбовців. Напередодні свята це найменше, що ми можемо зробити насправді для них, але їм точно буде приємно, тому що Закарпаття такий край, що завжди славився тим, що ми святкуємо, ми тримаємо ці традиції. Благодійники стверджують, ця акція розпочалась не сьогодні, а 24 лютого, з першої хвилини війни. Ця акція, на жаль, в Україні почалася в такому благодійності 24 лютого. Я і десь багато моїх товаришів, друзів, близьких, які десь за кордоном, тут, на місці, хто може допомогти, всі долучаються до того, щоб ми постійно системно працювали на підтримку військових на передовій. Ми системно закупляємо ці речі. Це не тільки сьогодні під акцію. Під акцію сьогодні це вже можливо так визначити, це можливо пасхальне посвячення. І це тому, що в нас йдуть свята, нехай кожного Бог береже, нехай кожен повернеться живим. Гуманітарну допомогу освятили та відправили нашим захисникам. Напередодні Великодня ця потужна підтримка є надзвичайно важливою.